Російські нелюди не дають спокою. Окупанти в ніч на 14 грудня вдарили по Одеській області ударними безпілотниками. Як повідомили у ДСНС, внаслідок обстрілів Одеси виникло загоряння легкового автомобіля та господарчої споруди. Пошкоджено 11 поруч розташованих будівель. Як зазначили у Одеській ОВА, крім того, внаслідок падіння уламків збитих дронів камікадзе пошкоджено гуртожиток. Постраждало 11 осіб, з них 3 дітей. Малечу та 2 дорослих госпіталізували. У 2 8-річних хлопчиків та 12-річної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми. В дорослих – струси мозку та поранення. Також вигоріло вщент 2 автівки. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад 20 ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура. На щастя, люди не постраждали. Руйнувань зазнали складські приміщення.